Півтора місяці у воєнному пеклі і знову вдома, живі та здорові. Із небезпечного відрядження повернулися 15 рятувальників. Вітаю з поверненням вас. Традиційна зустріч і не надто традиційні у нашому розумінні завдання. На сході рятувальники не приборкували вогонь. В основному підпрацьовували будівельниками. Допомагали перевозити будматеріали та відновлювали пошкоджені війною комунікації. Поза тим, активно допомагали нашим військовим і навіть кілька разів побували на передовій. Доставка техніки, боєприпасів, особового складу, будівництво оборонних рубежів. Залучалися 10 разів. Першу лінію оборони. На два фронти працювали і медики обласного управління. Також допомагали військовим і водночас виконували свої функціональні завдання. Передрейсовий медогляд водіїв та за потреби лікування колег-рятувальників. До речі, останні допомоги потребували частенько. Основна, значить, задача наша була – це надання допомоги, в основному, звісно, це нашому особовому складу. Щоденні і огляди, і випуск водіїв, ну і безпосередньо, тому що, знаєте, ну, складна робота. Люди працювали з технікою, постійно якісь і травми. Незважаючи на це, додому усі повернулись цілими та неушкодженими. На сході приїжджих уже змінило 7 колег. Крім них, у зоні бойових дій знаходяться ще 4 подільських піротехніків. Піротехніки виконують завдання по обстеженню ділянок місцевості, де будуть будуватися інженерні споруди, тобто фортифікаційні споруди. Для того, щоб під час проведення землерійних робіт не сталося вибуху застарілих боєприпасів або боєприпасів, які залишилися після проведення антитерористичної операції. Варто додати, що подільські рятувальники постійно працюють у зоні АТО. Від початку бойових дій там побувало 65 надзвичайників.